Поліцейські затримали 5 водіїв, які перевищували швидкість на пішохідних переходах і знімали це на відео. Для мене питання «воювати чи не воювати» не стояло. Історія пораненого бійця Андрія Ісакова, який захищає Україну з 2014 року. Дерев'яні іграшки, пес-патрон, танк «Леопард» та «Бандеромобіль» виготовляє тернополянин Олександр Ставчанський. У Тернополі аеророзвідник показав фотографії окупованих територій України. 5 водіїв, які перевищували швидкість на пішохідних переходах у Тернополі та знімали це на відео, затримали правоохоронці. Про це Суспільному повідомила прес-службовиця патрульної поліції в області Ольга Гаврилюк. За її словами, хлопці викладали у соцмережі відео того, як їздили центром міста на великій швидкості. Це студенти місцевих вишів. Наймолодшому з них – 19 років, найстаршому – 25, каже Ольга Гаврилюк. Стидно, війна в країні, ви собі вирішили тут гонки влаштувати. Тут через день на Бережанській, на пішохідному переході збивають людей. Для чого, хлопці? Привертати до себе таким чином увагу. На спецлінію 102 почали надходити звернення від тернополян про те, що водії елітних автівок зухвало порушують правила дорожнього руху, чим наражають на небезпеку пішоходів, а також інших учасників дорожнього руху. За словами Ольги Гаврилюк, за створення аварійної ситуації, перевищення швидкості та керування авто без документів вони сплатили штрафи. Раніше патрульні вже притягували хлопця до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки. Андрій Ісаков заново вчиться ходити. Реабілітацію проходить у Заліщицькому госпіталі. Сьогодні займається в лікарняному тренажерному залі. Велосипед, там на шведській стінці працюємо. Для того, щоб відновилась нога. Завжди ходжу в спортзалі босим, щоб краще розроблялась ступня. Так, з дуги є вже, звісно. Я взагалі не ходив, у мене дві ноги були паралізовані одразу. Я в комі, у мене була кома. Вийшов, взагалі не рухався, тільки руки. Ну, а потім все по чуть-чуть. Зразу одна нога включилася, потім інша. Ну, інша ще не до кінця. Реабілітації, каже Андрій, приділяє 3 години в день. Зараз трохи набрав вагу, там кілограм на 15. А взагалі-то підтримував. Спортзал ходив, бігав, там річка біля нас, Дніпро, в Херсоні. Так що, і, до речі, в армії це також пригодилось мені. Бо я вже дядько якоби не дуже молодий, 44 роки. За молодими не дуже побігаєш, ну, получалось. До травми Андрій Ісаков був командиром штурмового взводу в батальйоні оперативного командування «Схід». Разом із побратимами звільняли від російських військ Київщину та Харківщину. Останній напрямок, на якому воював – Бахмутський. Я поїхав на похорон мого побратима Халка, Кривий Ріг, 18 числа, і 22-го я повертався. Отримав від начальника штабу завдання, забрав 2 хлопців в Дніпрі, загрузилися БК і поїхали. Через 3 часи ми на машині перевернулися. Підтримує Андрія Ісакова дружина Ганна. Жінка розповідає, познайомилися в соцмережах у 2016 році. Чоловік мій, до речі, з Сумської області, я з Херсона. З 2 різних сторін. Ну, він до мене переїхав, так і зійшлись, потім одружились. У 18-му році у нас народилась Марійка. Так, жили, поки нас не застала війна. Андрій був добровольцем і в 2014-15 роках. Тоді воював у 92-й окремій механізованій бригаді. Брав участь у боях на Луганщині, зокрема за місто Щастя. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Андрій був за кордоном. Мене війна застала в Польщі 24 лютого. Утром проснувся, почув, що ну, побачив в інтернеті, що все бомбить, Україну прильоти, і все. Я поїхав зразу додому, і питанням, чи воювати, чи не воювати, для мене взагалі не було. Зараз, розповідає Андрій, госпіталь став другим домом для подружжя. Тут у червні вирішили повінчатися. Шлюб взяли в лікарняній капличці. Це взагалі, скажімо так, проект дружини. Тобто, ну, ми ж і так вже жонаті, що. Я кажу, ну що тобі ще? Каже, ну давай повінчаємося. Це ж вже ж ця тема спочатку ви не ходила, бо вона ж постійно на голках вдома сидить, там, не дай Бог,
вечором не відзвонюсь. Андрій каже, вірить у перемогу і має мету – повністю відновитися. Раніше по сходам не міг ходити, тільки піднімав здорову ногу. Зараз, бачите, вже вольною ногою піднімаюся, вже краще. Може, скоро буду ходити через дві сходинки. Богдана Савицька, Оксана Гіліяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Безкоштовне харчування для учнів початкових класів планують впровадити під час реформи шкільного харчування. Тернопільська область – одна з перших, де впроваджують цю реформу, розповів сьогодні на брифінгу заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Тернопільська область – одна з шести областей, які попали в пілот для Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Це міжнародний проєкт, який дозволяє відшкодовувати вартість харчування учнів перших-четвертих класів. Абсолютно всіх, незалежно від того, чи це пільгова категорія, чи не пільгова. Я думаю, що найближчим часом ми отримуємо перелік шкіл Тернопільської області, в тому числі. Для українських школярів експерти вже створили меню. Проте кожна область може розробляти своє. Також з 1 червня запрацювали три нові моделі організації роботи шкільного харчування. Перше – це коли харчуються в межах однієї школи, вона комплектна, дітям готують їжу і вони її споживають в школі. Друге – це коли біля такої комплектної школи є ще дрібні, в яких знаходиться дуже мало діточок. Є можливість тепер вибрати технологічну модель опорна кухня і з великої школи доставити їжу декілька порцій до малої. Перших два пілотних проекти фабрик кухонь – це Буча та Лозова, які зможуть забезпечити щодня понад 10 тисяч порцій їжі кожна. За словами Ореста Степанюка, реформа також передбачає ремонт шкільних кухонь та їдалень. На реформу шкільного харчування по програмі було виділено порядка 2 мільйонів гривень для закупівлі обладнання, на якому будуть навчатися, і створення умов відповідно. Загалом програма може бути збільшена до тих показників, які будуть необхідні для області. Але тут вже повинні включатися також органи місцевого самоврядування, громади, адже школи, які знаходяться на їхній території, це є їхня власність і їхня зона відповідальності. На Тернопільщині планують навчити нових стандартів з приготування шкільних страв 661 шкільного кухаря. Нагадаю, з червня у Чорткові працює кулінарний хаб, у якому навчають готувати страви для школярів. Там експерти з команди Євгена Клопотенка навчають кухарів училищ та коледжів, потім ті навчатимуть шкільних кухарів. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Дерев'яну іграшку «Бандеру мобіль» зробив тернополянин Олександр Ставчанський. Появилася така ідея, вже зробити безпосередньо виріб, який конкретно стосується теперішніх подій. У нас іде війна. Наприклад, дитина, яка вже буде трошки розбиратися в літерах, буде починати читати, буде задавати питання, а що то таке «Бандера мобіль». Ну от і буде таке пояснення. За день він робить одну таку іграшку. Усього сконструював майже сотню бандеромобілів. Спершу майстер креслить схему виробу, далі підрізає, шліфує заготовки. На спеціальному верстаті лазерному я випалюю такий герб. Тут йде шліфовка. Працює на кількох верстатах. Усі деталі він додатково шліфує вручну та склеює. Дерев'яні вироби майстер не розфарбовує, а лише покриває лаком. Мені більше імпонує природній колір дерева. Лак на основі твердого воску. Це так само він на масляній основі. Він не містить шкідливих речовин. Дерево – це є екологічно чистий матеріал. І як то, це є живий матеріал. Використовує здебільшого тверді породи деревини. Це є бук, дуб, горіх. Буває там десь якісь деталі і сосна, буває там липа, буває вільха. Частину з виручених за бандеромобілі коштів донатить на ЗСУ. Пам'ятаю, в центрі Тернополя якось випадково проходив Михайло Дянов.
захисника ЗОУ, то я йому одну штучку подарив. Це у нас військовий автомобіль. Але в даному виробі він слугує як такий міні-органайзер. Олександр розповідає, навчався і працював на Буковині у Вижницькому училищі декоративно-прикладного мистецтва. Каже, робить іграшки, які можна застосовувати у побуті. Жабка, шкатулка, так? Така скринька. Чому би тут і не зробити, щоб, наприклад, щоб воно відкривалося і можна там щось складати, поставити, і дитині цікавіше. Це є мої розробки, мої ідеї і моє виконання в матеріалі. Їжачок-масажор такий. Серед іграшок, які Олександр виготовив під час війни – пес-патрон та вантажівка із написами «Україна, Тернопіль», а також танк «Леопард». Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У виставковій залі креативного кластеру в Тернополі аеророзвідник з Калуша Владислав Німак презентує фотовиставку «Краєвиди, які ми не заслужили». Це 27 світлин окупованих територій України, знятих на військовий безпілотник, розповів чоловік. Каже, фото, які увійшли до експозиції, вибирав з-поміж тисячі годин відео, відзнятих на квадрокоптери від листопада минулого року. З того часу чоловік служить в аеророзвідці. Все, що можна було якось змістити в класні картинки, я з цього всього вибирав. Коли я думав про потенційну якусь виставку, про потенційний якийсь проект, я швидше якось собі в голові дивився це не крізь призму цінності для ЗСУ оцього, а крізь то, як це можна прикольно творчо описати. От я якось дивився, старався включити якусь таку мистецьку логіку і побачити якусь цінність. Ну, наприклад, от що це таке? Ну, непонятно що. Ну, зрозуміло, якесь поле, тут якась дорога, якісь наїзди, тут, напевно, щось розверталося, тут щось, можливо, спалене стоїть. В принципі, нічого особливого. Кожна людина може прийти, повтикати, і от в неї можуть виникнути якісь свої асоціації, бо, по суті, це, зазвичай, там ноль або якась дуже прифронтова територія. Подивитися на світлини прийшла тернополянка Анастасія Маланій. Я бачу тут не лише якісь розорену землю, руїни, а щось більше, що відповідає відповідно назвам. Включаючи уяву, ми можемо багато чого собі тут уявити. Фото Владислава розглядає керівниця Херсонського культурного центру Олена Афанасьєва. Жінка більше року живе в Тернополі. Розповідає, на що для неї схоже фото, яке розглядає. На тканину, поїдену пліснявою такою. От коли сам захочеш, то таке не зробиш. І в Варшаві в грудні бачила виставку в центрі сучасного мистецтва у Яздовський замок. То такий там найбільший такий культурний центр. Та художники просто брали і живописом перемальовували отакі знімки з дронів. Додавали там, знаєте, мені не сподобалося, що додавали там золота, срібла. Виставка фотографій «Краєвиди, які ми не заслужили» в креативному кластері діятиме до 16 серпня, розповіла керівниця кластеру Марічка Юрчак. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Дякую Збройним силам України за кожен новий ранок. Бажаю, щоб саме наше покоління українців стало тим, яке раз і назавжди зруйнує Російську імперію зла. Наша перемога – це не лише перемога України, це перемога всього цивілізованого світу. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.